17.00 на часі новини у студії Надія Драганчук. Вітаю. 36 хмельничан чекають на встановлення пандусів до будинків, у яких проживають. Із заявами про це вони звернулися до міського управління праці і соцзахисту населення. Серед них В'ячеслав Доскач, чоловік 9 років, прикутий до інвалідного візка і без сторонньої допомоги не покидає квартиру. Ось у цьому будинку проживає хмельничанин В'ячеслав. З 2009 року чоловік прикутий до інвалідного візка. Вже легше робиться. Йому 51. З них 9 років В'ячеслав пересувається на інвалідному візку. На ньому вільно рухатись чоловік може у квартирі. Покинути домівку, каже, без сторонньої допомоги не може. Рік тому на прохання мами В'ячеслава Любові Васильівної у цьому під'їзді встановили пандус. Щоб його ще підняти, опустити. О, Боже. Тепер його треба ще положити. Він повну м'ясо має. Я швидя раді. Ай! Господи Боже. Бери за цю запоручення. Так. Дякувати Богу. Дякувати Богу. У нас цього поки що в домі такого нема, щоб я міг сам вільно виїхати і куди хотів поїхати. Нема того, якби от пандуса, щоб зручно було для мене в будь-який час виїхати там. Ви бачили. І пандус, і не пандус. Дійсно, навіть от побігла я там десь на ринок, да, він захотів виїхати на вулицю. Він же не виїде, мені треба прийти і вивезти, а я його теж не можу вивозити. От що ви вирішили це з цим пандусом? Встановлюють залізні пандуси, бо у багатоповерхівках немає технічної можливості облаштувати інші, каже начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Ми робимо якісь пандуси металеві для того, щоб його можна було опустити, і по ньому за допомогою другої людини можна було провести колясочникам. Без нього взагалі не можна. Ми знаємо, що вони, ну, м'яко кажучи, не дуже зручні, але ну, там виходу поки що ми не бачимо. В цьому році, за словами Василя Новачка, у Хмельницькому встановлять близько 100 пандусів на вулицях і тротуарах. Минулого року на пандуси було виділено 50 тисяч гривень, цього року виділено 125 тисяч гривень. Цього року також ми передбачаємо кошти на пониження, так, і під час поточного ремонту хочемо біля 100 понизити бордюрів, понизити з'їздів, виїздів на тротуари. Даний випадок, от, виїхати і заїхати, це для мене не дуже. Це для мене як номер один. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Володимир Паламар. Новини Поділляцентр. Виставку творів «Казковий світ» представили учні інклюзивного класу Хмельницької дитячої школи образотворчого мистецтва. 226 робіт виконані у різних техніках – це живопис, рисунок, композиція, скульптура. Виставку діти з інвалідністю підготували до Дня матері. Більше про усе розповість Тетяна Ворожцова. Тварини, птахи, фонтани, веселка – це казковий світ Вікторії Корчак. Їй 8 років. А 14-річний Лев Бабенко презентував скульптуру та акварелі. В інклюзивному класі ці діти займаються другий рік поспіль. Я зобразив головного героя – тигра. Від мене полосатий. По полоскопі у нього темні, а тигр весь оранжевий. Тигр сидить на галявині зеленій. Над ним зелена гілка і світить сонце. Це було справжнє літо. Я лепила жаб. Вона біла, але я зверху додала зелену. Під низ. Вона жила в ставку. Я любила, старалася для мами.
І я дуже хотіла, щоб мама була раділа. В експозиції представлено 226 робіт, 189 з них представлені на папері, 37 робіт діти представили у скульптурі. Ці роботи учні інклюзивного класу у школі збирали впродовж року. Одразу кидається в очі, оце таке порівняно з минулим роком таке комунікація і таке вже спілкування десь з роботою конкретно. Вже є таке пояснення, що я роблю, для чого я роблю, які я змішую кольори, для чого лінія, що я хочу передати. Це проявляється як в таких в життєвих стосунках, так і в мистецтві. Ідея створити інклюзивний клас у Хмельницькій художній школі належить її директору Лідії Нікітюк. Це вперше в Україні був створений такий клас, тому що навіть от будучи на конференції в перших числах травня всеукраїнські по образотворчому мистецтву, запитуючи у колег, таких класів немає. Є учні поодинокі, там з вадами слуху або ще інші, але це один учень в класі займається. Тому такий клас інклюзивний, він вперше в нас в Хмельницькому. Зараз в мистецькому інклюзивному класі навчаються 9 дітей. Тут вони не просто малюють, каже мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Те, що вони роблять тепер, порівняно з тим, що вони робили в минулому році, їхні твори, вони не просто, знаєте, відбиття того, що їм показали якусь картинку, вони перемалювали. Вони вже передають емоцію, передають настрій, передають темперамент тої чи іншої дитини, тому що ми вже знаємо, хто з них що більш себе являє. Ми можемо їхні роботи поставити на рівень з роботами художників. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Тренування хмельницьких легкоатлетів напередодні літнього змагального сезону сьогодні відбулося на стадіоні Поділля. Серед його учасників – рекордсменка України зі стрибків у довжину, хмельничанка Марина Бех і найкраща легкоатлетка квітня в Україні Вікторія Калюжна, яка займається в заслуженого тренера України Володимира Ліщука з полонного. Про підготовку спортсменів розповість Ярослава Антошевська. Зараз, звичайно, йде повноцінний тренувальний процес, підготовка до літнього сезону. Йде специфічна зараз така у нас робота, більш вже такого технічного направленості, більш така тонка, гостра робота, і безпосередньо вже яка підводить до основних змагань літнього сезону. В стрибунів своя специфіка, і багато і стрибків, і спринту, і роботи з штангою. Наприклад, все бігунів на середній дистанції, відповідно, у них високі об'єми саме бігові. Вони багато кілометрів за тиждень набігають. До літніх стартів готується хмельницька легкоатлетка Марина Бех. Вона – найкраща стрибунка України в довжину. Її особистий рекорд в приміщенні становить 6 метрів 71 сантиметр, на вулиці – 6 метрів 93 сантиметри. Коли в нас йдуть якісь роботи там в плані 30-60, спринти, чи можливо якась штанга, чи ще щось в тому плані, вона мені більше імпонує, подобається, тому що вона така динамічна, швидка, і тобто ти сконцентруєшся на конкретному цьому участку. Сьогодні ми робили роботу таку на витривалість, я її не дуже полюбляю, тому що все-таки вона як іде більш довга, більш виснажлива, і вона зовсім інші йдуть, скажімо так, витрати сил. Ну і все-таки до неї, мені здається, психологічно також потрібно бути готовим. Заслужений тренер України з легкої атлетики Володимир Ліщук із полонного на тренування до Хмельницького приїхав з двома вихованками – бігунками Наталією Легоньковою і Вікторією Калюжною. Специфіка заключається в об'ємах роботи. Дуже великі об'єми тренувань, кілометраж до 200 кілометрів в тиждень. Ну і інтенсивне тренування на стадіоні також включаємо, як сьогодні. Саме з ним не витривалість. Все остальне
Швидкість на витривалість, але основне – це витривалість. 19 травня Наталія Легонькова і Вікторія Калюжна представлять Україну на Кубку Європи з бігу на 10 тисяч метрів у Лондоні. Для мене це вже не перший чемпіонат Європи з бігу, вже давно на них їжджу. Другий рік я бігаю 10 тисяч метрів. Минулого року ми були в команді третіми, в Мінську відбулися змагання. Я знову відібралася, так що буду їхати і боротися. Зараз знову відібралися і будемо їхати боротися. Перший старт літнього сезону, командний чемпіонат України серед юніорів, запланований на 2 червня в Луцьку. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось вже о 19:00.